Свого часу у пошуках кращої долі цей народ масово втікав із своєї землі. Пройшовши тисячі кілометрів, близько 800 років тому перші вірмени з'явилися і у нашому місті. Тепер це одна з численних національних громад Львова із своєю релігією, культурою та традиціями. Свідченням цього є ось цей вірменський собор, збудований ще у 14 столітті. Перед входом до нього досі збереглися кам'яні плити хачкари із зображенням Христа. Вірмени кажуть, де хачкар, там і Вірменія. Отже, шматочок цієї далекої країни маємо і у себе у Львові. Вірменські колонії в Україні з'явилися ще в 11 столітті, після того, як турки окупували їхню територію. Натомість давньоруські князі радо приймали на свої землі представників цього народу – талановитих майстрів та заповзятливих підприємців. У 13 столітті вірмени з'являються і у Львові. За магдебурзьким правом їхня громада мала широкі права самоврядування. Власного війта, раду старійшин, суд, школу, шпиталь та бібліотеку. Практично монополізувавши торгівлю зі Сходом, вірмени зробили свій квартал найбагатшим у середньовічному Львові. Вже у 15 столітті вулиця Вірменська мала кам'яний брук, водопостачання та зливну каналізацію. На ній з'являється і власний храм, що належить Вірменській апостольській церкві. Взагалі, згідно із Святим Письмом, перші зерна цієї релігії поблизу Араратських гір були засіяні ще у часи апостолів. Незважаючи на переслідування та страти послідовників, нове вчення отримало в Україні швидке поширення. Воно сприяло розвиткові літератури, культури, особливо сакрального мистецтва та архітектури. Це добре видно на прикладі лишень одного собору. На сьогодні це єдиний храм Вірменської апостольської церкви у всій Західній Україні. Належить до спадщини ЮНЕСКО та налічує понад 600 років. Відомо, що цю колоритну архітектурну споруду збудували на кошти багатих купців – Якова Скафи та такого собі Паноса з Гайцараци. Щоправда, достеменно невідоме ім'я самого архітектора. У різних історичних хроніках його називають по-різному – Доре Дорхі або ж Доринг. Незважаючи на це, можна з певністю сказати, що закладаючи стіни нової святині, він намагався надати їй риси легендарного храму з древньої столиці Вірменії – Ані. І задум таки вдався. Стародавня вірменська легенда розповідає, що свого часу на місці собору ріс сад. У ньому рясно родила айва, яку прибульці привезли із собою. Коли вони розтинали плоди, там з'являвся хрест. Відтак у цьому вони побачили знак Господній і вирішили на місці саду збудувати святиню. Як і кожен стародавній храм у Європі, церква неодноразово перебудовувалася. Її первісні готичні форми згодом обростали ренесансовими, бароковими, рококовими, а зрештою модерними нашаруваннями, відповідно до смаків епох та поколінь. Із зростанням вірменської колонії розширювалася і сама його територія. Виникали нові споруди, а старі навпаки забувалися. І під руйнівним впливом часу зникали. До стіни сусіднього будинку від собору прибудована відкрита дерев'яна каплиця з вівтарем, барельєф якого зображує Голгофу – роботи львівських скульпторів 18 століття. Натомість у дворі височіє декоративна колона із зображенням святого Христофора. У глибині східного дворика – будинок колишнього вірменського банку. То ще навіть у довоєнні роки містився ломбард для найбіднішого населення. Невід'ємний компонент ансамблю вірменського собору – вежа-дзвіниця. Її у 1570 році збудував архітектор Петро Красовський. Численні реставрації значно змінили первісний її вигляд. Скажімо, завершення виконане з оцинкованої бляхи і походить уже з 19 століття. Щоправда, у проході під вежею добре зберігся оздоблений орієнтальним орнаментом кам'яний портал, що вів колись у приміщення вірменського суду. Зараз всередині дзвіниці знаходяться три величезні дзвони. Вони густо всипані релігійною символікою та вірменською мовою. Та повернімося до самого собору. Його стіни товщиною у 140 см, викладені із грубого колотого каменю та облицьовані плитами. Цікавою є і конструкція куполу. В його основі пустотілі ребра, викладені із випалених глиняних глечиків. Це те, що зовні. Та без сумніву найцікавіше – всередині.
Приміщення Вірменського собору має свою справді унікальну атмосферу. Тут старовинні ікони, фрески, різьба по каменю. Оздоблення храму цікаве тим, що на центральних опорних стовпах збереглися єдині на наших землях зображення стилізованих жертовних хрестів – хачкари, що притаманні тільки вірменській культурі. Найдавніші з них походять з 14-15 століття. Унікальною є і хрестильня, вмурована у стіну ліворуч від вівтаря. Вона справно виконує свою функцію і понині. Та понад те, якщо не найціннішим елементом цієї споруди, то вже точно найефективнішим є фрески майстра Яна Розена, які стали початком його світового визнання. Дотепер не зрозуміло, чому у 1927 році ієрархи Вірменської церкви запросили саме цього, нехай і обдарованого, але ще зовсім молодого майстра оздоблювати стіни. Адже у місті було багато іменитих художників, але у підсумку вийшло щось таке справді незвичне. У 1929 році Розен закінчив роботи. Перші парафіяни, які увійшли до храму, заціпеніли. Уявіть себе на місці віруючого, який на стіні бачить щойно намальованих святих апостолів із обличчями сучасників. Так легко пізнавалися художник Матейко, письменник Адам Чорторийський, митрополит Андрей Шептицький. Більше того, на одному із полотен Розен зобразив і самого себе. Фрески Благовіщення, Вифлеєм, похорон святого Оділона, розп'яття та багато інших виконані у візантійському стилі. Парадоксально, але вони дуже гармонійно пасують до готичних форм собору. Звідки Розен черпав натхнення, невідомо, але мистецтвознавці припускають, що він відвідував Володимирський собор у Києві, знаний імпресивними фресками Врубеля. Теж поляка за походженням. Проте у того сюжети досить стандартні. Розенівські ж без допомоги фахової літератури розгадати ой як важко. Зацікавлені розповідями про екстраординарні малюнки собору, люди спеціально приїжджають подивитися на них навіть з-за кордону. До прикладу, візьмемо картину «Похорон святого Оділона». Сюжет зображує поховання знаменитого абата, який був ініціатором багатьох церковних реформ. Це саме він виступив за те, аби люди почали відзначати День померлих, тому його і вважають покровителем небіжчиків. Що ж бачимо на картині? Труну несуть троє монахів і єпископ. Двоє з них у скорботі і не бачать духів, які супроводжують Оділона. Натомість третій монах, зауваживши невиразні обриси тіни, які супроводжують церемонію, вдивляється та прислуховується до них. Чому Розен намалював сюжет із життя маловідомого на Галичині святого залишається загадкою, як і залишається таємницею те, чому майже усі персонажі мають обличчя сучасників. Так Оділон з рисами отця Кароля Чешнака, а монах, який бачить тіні, нагадує собою молодого Шептицького. Натомість інший чернець уже схожий на самого Розена. Митрополит Шептицький вгадується і на іншій фресці – розп'яття. Там він стоїть зліва від Христа з посохом у руках. Так чи інакше, але застосування таких сміливих художніх прийомів приносять Розену всесвітньо відому славу. Згодом він отримує орден Григорія Великого з рук Папи Римського та виїжджає до Америки, де розпочинає викладати сакральне мистецтво в одному з університетів. Саме на американський період припадає пора його творчого розквіту. Він прикрашатиме фрескою та мозаїкою храми у Буффало, Вашингтоні, Голлівуді, Сан-Франциско та інших містах. Натомість у Львові фрески Розена отримують визнання, нехай і не пряме, навіть від комуністів. Так Петро Панч, який у 1939 році приїхав до Львова боротися з католицизмом, нотуючи у своєму щоденнику враження від розписів каплиці, напише: «Розен – тонкий майстер, але ще більший містик». Усі його фрески наскрізь просякнуті релігійним настроєм, і так само доведеться замазувати. Але маляр великий. Буду намагатися, щоб просто затягнули полотном чи диктом. Як і кожна стара будівля у Львові, собор теж має свою напівлегенду, напівправдиву історію. Це стосується раритетного Євангелія зі Скеври, що походить з Вірменського Середземноморського царства. Вона була написана у 12 столітті, і свого часу, рятуючи книгу від знищення, вірмени привезли її сюди, до Львова. Із собору вона пропала при загадкових обставинах. Ще на початку ХХ століття Євангеліє зі Скеври знаходилося у соборі. Однак під час Другої світової війни гестапо починає робити чистки у святинях нашого міста. Вивозяться найцінніші книги, стародруки, рукописи, гравюри.
Спеціально задля цього нацисти створюють управління архівами та музеями, яке очолює досвідчений фахівець культури Генріх Вінтер. У квітні 1943 року німці починають обшуковувати і приміщення кафедрального собору, проте вірменської святині там уже не було. Не дісталася вона і бійцям НКВД, які прийшли у місто після нацистів. Причому залякування, арешти та допити ченців нічого не дали. Книга ніби канула у Литву. Таємниця зниклого Євангелія розкрилася лише через півстоліття. Виявляється, його священнослужителі вивезли до Польщі і там добре заховали. Наслід книги вийшли лише у 1996 році. Проте віддавати її назад поляки не хочуть. Щодо цього у них діють суворі приписи. Історичні пам'ятки, які мають вагу, не вивозять за кордон навіть для участі у міжнародних виставках. Тож нам залишається лишень переймати їхній досвід і якомога ретельніше берегти власні культурні цінності.